Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. Оперативний черговий управління цивільного захисту області Ярослав Скалецький повідомив про спалах кору у селі Добриво Дезбразького району. Наразі там інфекцію виявили у 7 осіб. Це учні Добривоцької школи. Джерелом інфекції стала 14-річна учениця цієї школи. Зараз вона перебуває на стаціонарному лікуванні. Ще 6 дітей лікують амбулаторно. Також черговий управління цивільного захисту області Ярослав Скалецький зазначив, що учора о 23-й годині поблизу села Тетильківці Шумського району трапилося ДТП. Водій автомобіля Volkswagen Caddy 76-го року народження не впорався з кермуванням і з'їхав у кювет. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. А сьогодні, 21 вересня, Всесвітній день миру. У Тернополі учора біля пам'ятника Івану Франку відбулася всеукраїнська акція «Я хочу миру». 100 учнів Тернопільської школи номер 18 долучилися до неї. Вони писали побажання військовослужбовцям, які передадуть на схід України. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. За моєю спиною збираються учасники всеукраїнської акції «Хочу миру». Це учні 18-ї школи. За 5 хвилин розпочнеться спільна молитва за мир. Дай нам сьогодні і прости нам провини наші. До акції «Я хочу миру» долучився учень 2 класу Тернопільської школи номер 18 Олександр Рудяк. Я прийшов сюди на свято. На свято українське свято День миру, щоб по всій Україні планував радість, мир, спокій. Учениця 2 класу Емілія Пасічник, дочка військовослужбовця Олександра Пасічника, який воював на сході України, пише побажання бійцям. Я вирішила прийти, тому що мій тато був на війні. Я хочу, щоб всі повернулися тати додому. Учениця 9 класу Софія Паперняк прикріплює на дерево миру побажання військовослужбовцям. Дитина написала щастя і здоров'я людям. Я думаю, що це правильно найголовніше, що потрібно. В принципі, здоров'я перше мало би бути. Найголовніше, що потрібно людині. Я попрошу учасників, які займають місця, створюючи цей флешмоб, проговорити усім разом три слова, які об'єднають сьогодні не лише Тернопіль до цієї акції, а й усі інші області України. Я хочу миру! Я вважаю, що наша держава заслуговує на мир, що наше підростаюче покоління має бути щасливим, щоб їхні очі завжди були щасливі, сяяли, щоб їхні батьки були щасливі. І вважаю, що саме мир дає нам це щастя, це світло у майбутнє. Сьогоднішня акція присвячена Міжнародному дню миру. Власне, він відзначається 21 вересня, але сьогодні, 20 вересня, у Тернополі відбувається ця акція. Сьогодні хештег «Я хочу миру» об'єднав представників усіх громадських організацій, владних структур в усіх областях України. Люди, які живуть під час миру, не розуміють цінності, а тим більше, коли у нас в країні відбувається війна, цінність миру набагато підвищується. І тому сьогодні під час нашої акції ми об'єднали учнів, об'єднали представників громадських організацій, державних структур. Наші учасники будуть створювати за цим силуетом, намальованим ось тут на площі, символічного голуба миру. Така миротворча діяльність допоможе учасникам акції зрозуміти для себе цінність миру і ще раз дозволить сказати, наскільки мир – це важливо для кожного. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, у 2001 році Генеральна асамблея ООН ухвалила постанову, за якою з 2002 року святкування Міжнародного дня миру має відбуватися щороку, 21 вересня, в Україні. День миру відзначають з 2002 року, повідомила тренер громадської організації «Відродження нації» Олександра Шлюсар. Завтра, 22 вересня, о 9-й годині у Марійському духовному центрі «Зарваниця» відбудеться 10-та всеукраїнська проща військових та їхніх родин. Тема цьогорічного паломництва – «Дякую Богу, якому служу». Про це повідомив заступник керівника департаменту патріаршої курії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства силових структур України отець Любомир Яворський.
Впродовж дня у Марійському духовному центрі проводитимуть подячний молебень перед Зарваницькою іконою Божої Матері, урочисту ходу до скульптури Матері Божої, хресну дорогу, за упокійну божественну літургію, за полеглих захисників України. Поминальну ходу зі свічками. Урочисте закриття прощі відбудеться об 11 годині 23 вересня. Це все. Такими були новини цього випуску. Побачимось уже о 8:30.